Небо над Україною закрите, так само, як і закриті усі аеропорти, зазначив Віктор Микита, голова Закарпатської ОВА. За його словами, сьогодні Литовище не готове приймати або відправляти цивільні рейси на територію Європейського Союзу. Аеропорт не має відповідних дозвільних документів на початок роботи. Також немає підписаних документів з ЄС про можливість запуску регулярних рейсів на територію Євросоюзу. Світлосигнальна система та злітна смуга не готові приймати регулярні рейси. Віктор Микита додав, що зараз заяви про відновлення роботи аеропорту – це не більше, ніж бажання та наміри.